Вітаю вас, друзі! Цієї ночі була досить непогана робота українських дронів по території так званої Росії. Что-то бомбанули. Але почнемо ми із поганих новин. Росіяни цієї ночі здійснили низку терористичних атак проти цивільної інфраструктури України. На Миколаївщині вдарили по агропідприємству і знищили автівки. Завдали ударів росіяни також і по Кам'янському на Дніпропетровщині. На жаль, є і загиблі, і постраждалі. Також було пошкоджено один медичний заклад. І на Запоріжжі росіяни здійснили черговий злочин проти людяності, завдавши ударів 4 авіабомбами по виправній колонії, внаслідок чого вбили 17 в'язнів і ще більше 40 людей поранені. Звісно, передусім метою російського терору є залякування нас із вами, але також у даному випадку це іще чергова відповідь Владіміра Путіна Дональду Трампу, який учора вирішив скоротити свій ультиматум. Отже, нам доведеться подивитися. Я зменшу ті 50 днів, які я йому дав, до меншої кількості, тому що я думаю, що вже знаю відповідь, що станеться. Росіяни опиняються у становищі, коли завершувати російсько-українську війну вони не хочуть, але продовжувати її досить складно і дорого, тому нічого хорошого на них не чекає. Ми, в общем, стоїмо на порогі большой ескалації. Росію будуть душити. Душить і долбить. Зараз ми із вами про це поговоримо, але спершу маю зробити дуже важливе оголошення. Ситуація на Східному фронті вкрай складна, особливо на Костянтинівському та Покровському напрямках. І звідти ми отримуємо кожен день нові і нові запити на дрони камікадзе, але дуже бракує коштів, щоб ці запити позакривати. Тому я прошу про ваші чарівні 2 гривні. Не забувайте донатити на Русоріс. Донатьте на Русоріс. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Обов'язково долучайтеся. Ну і до мого каналу також долучайтеся. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Вночі українські дрони відпрацювали по тимчасово окупованому Донецьку, внаслідок чого там почалися перебої із електрикою. Что это такое? Вооруженные силы Украины вновь атаковали Донецк, ударили по энергетическим объектам. Під ударами опинилася і сама так звана Російська Федерація, і ви не повірите, знову її південь, знову Ростовщина, куди також завітали безпілотники. Там это завжди путями горит прям хорошо. Влучання прийшлися по російському військовому потягу, і, судячи із кадрів, було уражено цистерни із паливом, а судячи із цих зображень, також можна казати про те, що, ймовірно, там іще була і військова техніка. Короче, все, это... Смотрите. Все, короче, это... У якості приємного бонусу під час розмінування деяких українських безпілотників подохли іще пара російських саперів, а залізниця була змушена призупинити свою роботу. Движение поездов через станцию Сальск в Ростовской области приостановлено из-за падения обломков беспилотника. Также произошло возгорание грузового поезда. На цьому проблеми із російською транспортною інфраструктурою не закінчилися, тому що учора іще невідомі добрі хакери, які представились білорусами, знищили інфраструктуру Аерофлота, через що значна частина рейсів почала затримуватися. Это коллапс Аэрофлота. Главный вопрос. А как же это могло произойти? Росіяни вже оцінюють збитки і вважають, що вони втратили щонайменше 250 мільйонів рублей тільки за першу добу. На відновлення інфраструктури вони прогнозують, треба буде близько півроку, а усі атаки на російську транспортну інфраструктуру, пропагандисти переконані, це спроба змусити росіян повстати. Они пытаются устроить бунт у нас. Они зачем устраивают коллапс в наших аэропортах в разгар курортного сезона? Не знаю, але я твердо переконаний, що логістика відіграє величезне значення на так званій Росії з огляду на те, наскільки це велика недодержава, і як тільки там не буде нормальної логістики між регіонами, воно й почне розвалюватися. Связанность разных регионов России с помощью авиаперевозок является вещью принципиальной, которая важна и с точки зрения и экономической, и политической. Когда я говорю политической, это значит с точки зрения
внутреннего спокойствия. Ніякого внутрішнього спокою у росіян більше не буде, тому що не варто було нападати на Україну, і тепер вони отримують наслідки. Учора російський уряд заборонив експорт бензину, тому що тепер не вистачає на внутрішньому ринку. Російська економіка стикається зі значними проблемами, і тільки від початку цього літа почали падати цілі галузі. КАМАЗ переходит на 4-дневную рабочую неделю. Это сегодняшнее заявление. К сожалению, ударило в первую очередь по обрабатывающему сектору, и ударило, конечно, очень больно. И мы сегодня с вами с этого начали говорить. Целый ряд отраслей испытывают сегодня огромные проблемы. Зменшити негативні наслідки росіяни могли б, якби вони зупинили війну проти України, але вони не хочуть. І цим вони тільки ускладнюють самим собі становище і дратують Трампа ще більше. Знаєте, Росія могла би бути такою, зараз такою багатою. Натомість вони витрачають всі свої гроші на війну. Вони витрачають все на війну і вбивство людей. Це не має сенсу для мене. Я думав, що він захоче швидко це закінчити. Американський президент думає, що коли він спілкується із Владіміром Путіним, то він спілкується із бізнесменом, якому може запропонувати хорошу угоду, який буде спиратися там на оцінку російської економіки тощо, але насправді він має справу із божевільним, який фанатично мріє захопити, знищити Україну за будь-яку ціну. Тому немає сенсу із Путіним розмовляти. Учора Трамп так і сказав, він не бачить сенсу більше говорити із росіянами, тому що це ні до чого не призводить, і скоротив термін свого ультиматуму. Так, я встановлю новий дедлайн приблизно на 10 або 12 днів від сьогодні. Немає сенсу чекати, але немає причин чекати. Якщо ви знаєте, якою буде відповідь, навіщо чекати? Тут він має рацію, немає сенсу чекати, тому що Владімір Путін взагалі ніяк не відреагував на попередній ультиматум Трампа, а Лавров із нього просто насміхався. 50 дней, было раньше и 24 часа было, и 100 дней было. Ми все це проходили. Не відрізняється російська реакція. І цього разу Дмитрій Медведєв учора почав грозити Сполученим Штатам Америки війною, а потім іще наїхав на Лінсі Грема, який зараз наближений до Трампа. Не тобі чи Трампу диктувати, коли сідати за стіл мирних переговорів. Переговори завершаться, коли будуть досягнуті всі цілі нашої військової операції. Очевидно, що ні на які ініціативи Трампа росіяни не погодяться, і тоді, коли закінчиться цей ультиматум, Трамп або оголосить про новий термін, або застосує санкції. І це були б санкції і, можливо, тарифи, вторинні тарифи. Ви знаєте, що таке вторинні тарифи? І дивіться, російська економіка. Ми із вами іще подивимося, звісно, тому що не варто сприймати буквально усе, що каже американський президент, і можуть бути іще зміни, а от росіяни на офіційному рівні поки що це не коментували. Тільки Лавров поскаржився, що у росіян немає союзників. Росія воює одна проти всього Западу. В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники. Сейчас у нас союзников на поле боя нет. І тут же він згадав про Північну Корею, Іран та так звану Білорусь і заявив, що союзники є. У нас огромное количество партнеров, единомышленников, союзников. Відбулася типова російська шиза, і відповідати Трампу росіяни будуть у такому ж стилі і однозначно будуть і далі продовжувати російсько-українську війну. Ответом на ультиматум Трампа может стать усиленные наши действия по уничтожению системы противовоздушной обороны Украины с целью решить режим Зеленского способности відбивати наші воздушні атаки. Росіяни зараз будуть іти на конфлікт із американською адміністрацією і ще більше і ще глибше себе закопувати своїми власними руками, тому що я впевнений, що вони переоцінюють свої власні можливості. Зовсім скоро побачимо, що далі буде відбуватися, а зараз маємо і далі активно допомагати нашому війську, яке завдяки вам за минулу добу отримало іще 330 нових FPV. Підрозділ Крила, ГУРМУ України, дякую спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані 15 нічних дронів-перехоплювачів, які будуть нищити ворога в небі. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Ми, взвод безпілотних авіаційних комплексів 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, висловлюємо величезну подяку спільноті Стерненка і також особисто Сергію Стерненку за надані русорізи. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Від імені бійців відділення Сара Коннор, взводу безпілотних авіаційних комплексів 1-го мехбату 54-ї окремої механізованої бригади,
хочу подякувати спільноті Стерненка та Сергію за передані нам 27-дюймових дронів. Ці дрони будуть нещадно нищити пі***рів на Сіверському напрямку. Тож, друзі, дякую за підтримку. Не забувайте донатити на Росоріс. І слава Україні! Героям слава! Ми, представники Сил оборони України, що нищать ворога на кордонах Сумщини, висловлюємо велику вдячність спільноті Сергія Стерненка за надані FPV-дрони «Камікадзе» та комплектуючі до них, які допоможуть обійти РЕП. Донатьте на Русоріс! Слава Україні! Бажаємо здоров'я! 80-й окремий батальйон 105-ї окремої бригади територіальної оборони висловлює щиру подяку спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді 25 FPV-дронів. Ваш внесок є неоціненним для підвищення ефективності зі знищення та зниження бойових спроможностей ворога. Завдяки таким людям, як ви, ми стаємо сильнішими та впевненішими в нашій спільній перемозі. Ми, бійці взводу, безпілотних комплексів, спеціального призначення, танкового батальйону, 12-ї бригади Азов. Вдячні спільноті Стерненка за надання FPV-дронів. Ці FPV-дрони допоможуть у знищенні противника на Костянтинівському напрямку. Слава Україні! Героям слава! Ми, підрозділ БАР 28-ї бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані нам 27-дюймових дронів, які в подальшому будуть нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Звісно, мені так само, як і вам, хочеться, аби американський президент завдав якомога більшої шкоди так званій Росії. Але знову ж таки, давайте на це не будемо сподіватися. Давайте краще іще раз допоможемо силам безпеки та оборони України.